Влада не зменшує штрафи, але скоро обіцяє карати за помилки із касовими апаратами. У цьому ролику дам покроковий список дій, як підготуватися до фактичної перевірки. Це відео буде дуже корисним та актуальним, тому додивляйтесь до кінця, буде маса важливої інформації. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. На момент зйомки цього відео фактичні перевірки можуть проводитися тільки у підприємств на загальній системі оподаткування. У підприємств на спрощеній системі оподаткування, просто кажучи, єдинників, перевірки фактичні не можуть проводитися до 31 березня 2022 року. Справа в тому, що діє мораторій до 31 березня, який прив'язаний до строку дії карантину. Тобто, як тільки завершиться карантин, зразу ж завершиться мораторій. Водночас міністр охорони здоров'я України зазначає, що після хвилі Омікрон Україна піде по так званому британському сценарію і буде скасовувати будь-які обмеження. А це має бути певним сигналом, в тому числі і для підприємців, які мають чітко розуміти, закінчиться карантин, закінчиться мораторій, і це за собою потягне фактичні та документальні перевірки. Найбільш проблемною для підприємців, які встановили касовий апарат, насправді є фактична перевірка. Вона є проблемною по двох основних причинах. По-перше, насправді фактичні перевірки можуть проходити повністю без попередження. По-друге, в податківців є більше ресурсів в порівнянні з документальними перевірками, щоб організувати масові фактичні перевірки та фіксувати порушення підприємців. 90% фактичних перевірок починається із так званої контрольної закупки. Фактично всі ФОПи в зв'язку з реєстрацією касовим апаратом подали повідомлення 20 ОПП, в якому вони повідомили, де саме вони працюють. Якраз саме за цією адресою і проходить фактична перевірка. І, до речі, я попереджав, чому 20 ОПП небезпечно подавати за домашньою адресою. Якщо вам цікаво, чому саме, обов'язково перегляньте відео за посиланням в підкасті до цього ролика, буде корисно та важливо. Порядок проведення фактичної перевірки, як і будь-якої іншої перевірки, чітко та покроково врегульований саме Податковим кодексом України. Зокрема, стаття 20 Податкового кодексу України каже чітко, що фактична перевірка здійснюється без попередження платника податків. А це означає, в свою чергу, що цієї перевірки в плані графіку перевірок ви не помітите. Так само повідомлення від податківців про те, що вони прийдуть, ви не отримаєте. Повний порядок проведення фактичної перевірки я опублікував у своєму телеграм-каналі, і ви зможете скористатися ним повністю безкоштовно, тому заходьте в телеграм-канал, завантажуйте та зберігайте на робочому місці. Це може бути корисно та важливо для того, щоб контролювати інспекторів під час перевірки і, можливо, в майбутньому скасувати результати цієї перевірки. Як я вже казав, фактична перевірка починається із того, що у вас купляють якийсь товар. І, відповідно, ви зобов'язані видати покупцю фіскальний чек. А в фіскальному чеку пишуть всі ваші дані – і податковий номер, і прізвище, ім'я по батькові. При цьому податковий кодекс каже, що фактична перевірка має мінімум проводитися двома інспекторами. Якщо кількість інспекторів менша, то фактична перевірка буде недійсною. І це для вас має бути вже певний сигнал. Якщо ви бачите двох підозрілих людей, які щось розглядають і у вас купляють якийсь товар, це може бути фактична перевірка. При цьому, якщо фактична перевірка розпочинається, то вже після того, коли інспектори щось купили, надають вам наказ на проведення перевірки під підпис. На даному етапі отримання наказу про проведення перевірки я рекомендую не просто його підписати, а обов'язково підписати і поставити дату вашого підпису. Це може бути в майбутньому важливо для оскарження результатів перевірки. Що фактична перевірка може перевіряти? Є декілька ключових пунктів. По-перше, це очевидно, що обіг і фіксація готівки касовим апаратом. По-друге, це, звичайно, що перевірка обігу підакцизних товарів і наявності ліцензії на торгівлю підакцизних товарів. По-третє, це перевірка обліку товарів та перевірка походження товарів, якщо він відноситься до ризикових груп. І також фактична перевірка може перевірити дотримання трудового законодавства, тобто чи оформлені у вас працівники. Більше, окрім цього списку, фактична перевірка нічого перевіряти не може. До речі, в одному із своїх роликів я вже розповідав про топ-5 дій, які категорично не можна робити під час перевірки. Обов'язково його перегляньте, це теж для вас може бути важливо для підготовки. Проте податківці зобов'язані не тільки дати копію наказу, а ще два документи. По-перше, це направлення на перевірку, по-друге, це посвідчення податківця. Якщо немає хоча б одного із трьох документів, це пряма підстава для того, щоб не допускати податківців до перевірки. Крім того, ці документи, які вони вам пред'являють, мають
мають мати обов'язкові реквізити. Повний перелік обов'язкових реквізитів документів, які мають вам передати податківці, я опублікую в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли ознайомитися, а також зберегти для себе, щоб в потрібний момент скористатися цим. Якщо немає хоча б одного з реквізитів, це є підставою для недопуску до перевірки. Тому обов'язково переходьте на телеграм-канал та підписуйтесь, я там публікую багато практичного контенту. Ну і також нагадаю, що там є повний порядок проведення фактичної перевірки, який вам теж може знадобитися. Зверну вашу увагу, що недопуск до перевірки має складатися актом недопуску. В реальній практиці, коли податківці вже отримали фіскальний чек від вас про продажу певного товару і хочуть виписати якісь штрафи під час проведення перевірки, то вони в фіскальному чеку очевидно, що мають прізвище, ім'я, по батькові підприємця та його податковий номер. І на підставі цього вже готові зразу складати акт про проведення перевірки і фіксувати порушення. Незважаючи ні на що, вони це стараються робити, навіть якщо ви їх не допускаєте до перевірки. Акт перевірки завжди треба підписувати, щоб отримати його копію, бо якщо у вас немає його копії, то очевидно, що вам буде важко його оскаржувати. Крім того, деколи є чутки, що якщо ви не підпишете документ, то ви нібито його не визнали. Насправді це вже роками не працює, і навіть якщо ви не підписали документ, вас все одно будуть штрафувати. Але зверну вашу увагу, якщо ви не допустили перевірку, але дійсно вважаєте, що ви не хочете допустити перевірку, то в цьому випадку має бути складений акт недопуску. Якщо податківці його відмовились складати, то ви завжди маєте право долучити додаткові пояснення до акту проведення перевірки і вказати, що ви не допустили податківців по тій причині, що, наприклад, вони вам не пред'явили якийсь документ або документ не мав всіх обов'язкових реквізитів, які я опублікував в телеграм-каналі. При цьому часто люблять поширювати фейк, що підприємець не має права написати пояснення до акту перевірки. Це неправда. Стаття 81.2 Податкового кодексу України чітко закріплює право заплатником податків написати пояснення до будь-якого виду перевірки. Насправді, очевидно, що процедура перевірки має багато тонкощів та нюансів, але моя задача була вам розкрити ключовий посил для того, щоб ви змогли зрозуміти ключові точки, де ви можете себе захистити і всі додаткові матеріали змогли завантажити в моєму телеграм-каналі. Ви можете сміло цим відео користуватися як чек-листом при проведенні перевірки і коли до вас приходить інспектор, розкрити його. Якщо щось йде не по такому сценарію, то ви сміло можете не допускати податківців до перевірки, бо вони порушують дозволений порядок проведення перевірки. Звичайно, що якщо у вас є якісь проблеми з перевіркою, наша команда завжди готова в судовому порядку відстоювати ваші інтереси. Контакти ви маєте на цьому відео. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисний та актуальний, і я зміг розкрити вам ключові нюанси, на які треба звертати увагу. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами в наступному відео, а попереду ще багато цікавого.